перший сніг – перший сигнал дорожникам активізуватися до підготовки до зими, а водіям перейти на більш пильний режим кермування. Цього року погода досить рано нагадала про те, що скоро зима. У кінці жовтня у гірських районах Закарпаття, в Оловеччині та Міжгірщині випав перший сніг. Перебули гуму на зимну. Ну і осторожно їздимо, щоб не було таких якихось неприємних случаїв. Акуратність, треба пильнувати більше по дорозі. Помаліше, як все, осторожно їздити. 124 кілометри доріг та 6 перевалів на Воловеччині. Крім того, район має статус гірського. Підсипні суміші наш Нижньовиліцький ДРП має на початок і сіль, і має висівки. До нового року, скажімо, вистачить, але треба ще по-любому, щоб обласний реєтодор продбав про те, щоб забезпечив нас на цілу зиму. Техніка бажає бути набагато кращою. У нас є 6 одиниць техніки. Техніка найновіший трактор МТЗ-82 з 2008 року випуску. А всі остальні з 95-го. Дуже би нам не помішала техніка ще хоча б одна-дві одиниці технічні, звичайно, обслуговуючи персонал у них. Заступник голови Воловецької РДА підняв іще одну проблему – нестача кадрів. Турбує нас то, що в нас немає свого реєтодору. Реєтодор нас обслуговує Свалявський. Наш реєтодор було порядка 53 чоловік працювало, зараз працює всього на всього 18. З них два механізатори, два водії, трошки мало кадрів, скажімо так. Але загалом чиновник запевнив, до зими готові, принаймні до кінця цього року.